І до інших тем. Миколаївська область – зона ризикованого землеробства. Втім, ми традиційно збираємо рекордні врожаї. Колись на території області існувала розгалужена система зрошення. Втім, у переломні 90-ті, коли не було роботи, не оброблялося стільки землі, систему руйнували, а унікальні комплекси здавали у металобрухт. Їх відновлення – багатомільйонні інвестиції. Сьогодні триває робота по збільшенню площ під зрошення. Завдяки кому – дізнаємось далі. Щорічно вже 15 років. У першу неділю червня водогосподарники України відзначають своє професійне свято – День працівників водного господарства. Миколаївщина – зона ризикованого землеробства. Тож від співробітників Державного агентства водних ресурсів залежить розвиток та стабільна робота агропромислового комплексу. Сьогодні вони вітають один одного та отримують подяки та подарунки за свою сумлінну роботу. Приїхали всі наші управління, які у нас їх 9, які знаходяться в Миколаївській області. Я обслужую всю Миколаївську область. Я вітаю вас з вашим професійним святом, Днем працівників водного господарства України. Мені дуже приємно, що вашу роботу цінують не тільки на обласному рівні люди, подяки, грамоти, а я так розумію, є подяки і грамоти від президента, і від кабінету міністрів. Повірте, це дуже приємно, коли роботу працівників твоєї області так високо цінять на вищому рівні. Михайло Хачевський працює на підприємстві вже понад 45 років. Прийшов одразу після інституту. Як ніхто знає про роботу та її складнощі. Окрім вітання своїх колег, обговорили і робочі моменти. Поділилися і з нами. На роботі основне – це фінансування галузі. На даний період наші, вважайте, водогосподарські об'єкти – приводиться вже в порядок після того, як були пограбовані. Но на даний період зайшли інвестори, які вкладають гроші в зрошення. Тож яку роботу виконують співробітники водного господарства, яких залізних велетнів приборкують та з якими складнощами стикаються, дізнавались під час їх роботи. Для півдня України характерна недостатня кількість та нерівномірне випадіння опадів. Спостерігаються засухи і суховії. А це, в свою чергу, суттєво впливає на розвиток сільськогосподарських культур. Відтак врожайність зменшується. Єдиний вихід до боротьби із посушливим кліматом – штучне забезпечення посівів вологою. Поливний сезон в цьому році традиційно розпочався на південному Бузі. В Вознесенському районі 28 березня. На теперішній час полито порядка 13,4 тисячі гектарів. Та звідки взяти стільки води, аби полити всі ці гектари? Це голова Інгулецького магістрального каналу. З річки Інгулець через головну насосну станцію подається вода на зрошення в Миколаївській та Херсонській областей. Довжина магістрального каналу – 53,3 кілометри, а його глибина – 2,5 метри. Фахівці розповідають, саме звідси за допомогою спеціального обладнання вода потрапляє на поля. Цього року в управлінні водних ресурсів з'явились нові дощувальні та крапельні машини. Залізних помічників показують в дії. Ця машина є прототипом старої машини ДДА-100МА. Ми її взяли в господарстві. Чому? Тому що у нас залишились старі розрідні системи, які не потребують обновлення особливого. І эта машина, она удобна еще чем? Она, нею возможно поливать поля большие, так и малые участки. Серед цих гігантів є і підземні помічники. Таку систему поливів називають крапельне зрошення. Валерій вже 2 роки охороняє та слідкує за поливом полів. Тож, як ніхто знає про її плюси і мінуси. Дизельна установка призначена для чого? Для подачі води на поле. Тобто під корінь вилажуються липлейти. С липлейта оттягивается уже капельное решение капельки под самый корень. Какое преимущество? Между рядками, не растет трава. Только подается, плюс очень огромный, подается все необходимые вещества только для роста растений. Аби система поливу завжди працювала стабільно, раз на тиждень гідротехніки їх оглядають. Адже інколи машини виходять з ладу. Чаще всего металлические, то бишь редуктора, в основном редуктора, так как все импортного производства, именно генераторы, те, что поставляют электричество, те работают более. А
то, что у нас, то бишь перекатки, те, что подають воду. Бувають по ним нюанси. На сьогодні найбільша кількість систем поливу знаходиться в Снігурівському, Вітовському та Вознесенському районах. Але в інших регіонах потреба в них не менше. Тож управління водного господарства разом з фермерами та інвесторами ведуть постійну роботу з відновлення працездатності зрошувальних систем. Адже від стабільного функціонування водогосподарського комплексу залежить багато галузей економіки та продовольчої безпеки регіону та країни в цілому.